Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Нью-Йорк 133. І сьогодні у нас на огляді ось цей всім відомий німецький мастодонт як Panzer E100. Нагадую, що це у нас досліджувана німецька протитанкова САУ 10-го рівня. І ну, вона відома всім через ось цей свій величезний бабах. Да? Тут у нас 1050 середньої шкоди. Гармата просто величезних розмірів і фіксована рубка. От. Ну і є якийсь натяк на якусь броню. Ми розберемося з варіантами обладнання сьогодні, польовою модернізацією, розберемо броню, ну і зіграємо пару боїв, поговоримо про плюси і мінуси даного танка. Отже, по варіантам обладнання. Я перепробував дуже багато варіантів обладнання, і навіть такі екзотичні я відмовлявся від гарматного дослідувача і ставив все обладнання максимально на комфорт стрільби. Тобто я ставив поліпшені механізми повороту, поставив поліпшені механізми зведення, турбіну Т3, перезарядка 24 секунди, але вона зводиться дуже швидко, і стабілізація не непогана, але мінус ніякий ДПМ 24 секунди. І дійшовся все-таки до якогось консенсусу. Найбільш оптимальною для мене особисто зборкою я поставив ось таку, як перед вашими очима. Це гарматний досилач слот. Можна поставити трофейний, можна поставити боновий, а можна поставити звичайний. Далі ставимо поліпшене загартування в бонусний слот другий. Можна сюди поставити трофейне бонове, ну і можна навіть поставити експериментальне. Лишнім не буде, навпаки, тільки плюс. Ну і третім слотом, ну, бажано все-таки поставити турбогнітач. Причому турбогнітач повинен бути як мінімум трофейний або боновий. Ну і для більш максимального ефекту я все-таки раджу вам поставити експериментальний, да? Тому що трохи, ну, дає повноцінний бонус як від турбонагнітача звичайного, так і дає трохи невеличкий бонус до стабілізації гармати. Щодо польової модернізації. Перше, ставимо покращення збереження набраної швидкості під час перетинання всіх типів місцевості, плюс 30 до міцності шасі. Тут, ну, в принципі, можна поставити ось це. Да, там поставити за 150 тисяч, воно там на 0,12 секунди знизить швидкість зведення. Ну, тут уже дивіться, якщо ви готові витрати на це 150 тисяч срібла, будь ласка, ставите. Далі, тут збільшуємо огляд. Ми, типу, втрачаємо 6% від скритності після пострілу. Вибачте мене, як панзер після пострілу світиться з іншої мапи, не те, що з відстані 300 метрів. Тому тут сміливо ставити плюс до огляду. Тут я все-таки вибрав мінус 3% до часу заряджання. Все-таки вирішив впоротися в швидкість перезарядки, нехтуючи невеличкою кількістю ХП, яку мені дає поліпшене загартування. Ну і трохи будуть частіше критуватися екіпаж. Ну, в цілому це можна пофіксити за рахунок встановлення голтової аптечки. Да? Ну і тут я не ставив нічого. Мені тут нічого не сподобалося. Там плюс те, там плюс-мінус це. Можна не ставити тут взагалі нічого. Далі по перкам екіпажа. Тут у нас, вибачте мене, 6 танкістів. Тут у нас всі спеціальності є. Командир – це командир. Тому командира сміливо качаємо. Ремонт, гострозір, бойове братерство, маскування, пожежогасіння. Все качаємо. Навідник – так само ремонт. Плавне обертання башти, тому що все одно воно дає невелику стабілізацію для фіксованої рубки, бойове братерство, маскування, пожежогасіння і так далі. Механік водій. Ремонт, плавний хід, бойове братерство. Можна частоту і порядок прокачати, щоб зменшити ймовірність пожежі двигуна. Пожежогасіння качаємо. Пожежогасіння качаємо в тому випадку, якщо ви плануєте їздити з додатковим пайком. В іншому випадку не качаєте його. Радисту обов'язково ремонт, радіопереховлення, бойове братерство. Далі на ваш вибір. Перший заряджаючий ремонт. Да. Можна відчайдушний, можна бойове братерство, інтуїція. Далі на ваш вибір. Ну і другий заряджаючий ремонт, безконтактна боєокладка, бойове братерство і інтуїція.
Ну і далі на ваш вибір. Ну і тепер давайте подивимося бронювання як Panzer S100. В принципі, в бронюванні як Panzer S100 нема нічого складного. Тут чиста така стандартна німецька броня. Очевидно, з назви даної ПТСА у нас корпус іде від S100, ну а рубка вже сама по собі. Тому на виході ми маємо непогано заброньований міцний корпус S100. Да, давайте подивимося проти 113-го з бронеприпиттям 249 мм на бронебійних снарядах. Да? Отже, верхня лобова деталь. Бачимо від 315 до 310, плюс-мінус однакова приведення броня. Тобто ну, ми спокійно танкуємо. Нижня лобова деталь у нас дає приведенню броню від низу 243 до верха, ну до області стика тут. В принципі, непогана броня, да? Тобто 230. 113-й, ну, десятки спокійно пробивають. 8 рівень, якщо високе бронеприпиття 8 рівня пробиває. Ну, голду, звісно, 10-го, 8-го, 9-го рівня нижня лобова деталь не танкує. Далі, що стосується бортів. З одного боку, можна їх розглядати, да? Тому що так от ми ставимо адекватний ромб, да, і в принципі ми витанковуємо ну, майже всі снаряди в цій грі, але є одне але, це борт рубки, ну тобто сама рубка, яку ми підставляємо при танкуванні бортом. Да, часто можна дивитися, як Panzer S100 так от перестановиться біля дому, да, так от став, тут підставив цю рубку і в принципі витанковує, але тільки в момент, коли заряджається гальда, все одно рано чи пізно потрібно, як панзер вистрілити, він бере, вивертається і одразу підставляє борт рубки. Борт рубки у нас має ширину майже всього як панзер, да? Ну, це у нас екрани навісні, тому ми їх не рахуємо як корпус, да? Ну а по ширині маємо борт рубки. Отже, давайте лоб рубки, маска. Тут, ну, якби... Питань немає ніяких, маска відмінно заброньована. Далі, від маски, ось така броня у нас є. Вона теж непогано заброньована, тобто тут вона приведеної броні видає близько 340-350 мм, а от трохи далі починається саме цікаве. Це та частина, куди як панзери пробувають найчастіше. Це 290-289, ну, біля 300 мм приведеної броні. Тобто що це означає? 9, 10 рівень, заряджаючи голду, все, що вище 300 мм голда, воно все пробиває ось цю рубку. Як ти не крути, як ти не танкуй, вона все одно пробивається. Це так само, як на Маусі борта башти, да? Вони все пробиваються, як ти не викручує, як ти не вставляє, тебе туди будуть постійно пробувати. І це величезна біль, як панзера. Ну і є лючок невеличкий, він знаходиться позаду цієї рубки. Він має невеликі розміри, десь близько 200 мм проведеної броні, 180 навіть, да? Ну, туди пробувають. Я туди скільки разів пробивав, мене туди скільки разів пробували, туди пробувають. Так що ось така броня, всім відома як панзера, пробивається він сюди, пробивається сюди. Все, варіантів тут більше ніяких нема, він, це всім давно відома броня як панзера. Ну і повертаючись в ангар, давайте підводити тепер підсумки броні. Глупо казати, але броня як панзера є. Дуже непогано проти 8-го рівня, непогано проти 9-го рівня, щось витанковує проти 10-го рівня, але. Все закінчується в той момент, коли проти вас заряджають голду, а проти вас будуть заряджати голду майже постійно. І з одного сторони у вас є непогана броня, з іншого боку, вся ця броня закінчується, так як сам як панзер дуже величезних розмірів, області ураження дуже великі, і влучити туди, ну, майже ніякої проблеми не робить. Тому броня присутня, але голда всю цю броню розводить на ній. Отже, давайте щодо самого як панзера. Гармата. Тут у нас 170 мм, величезна гармата з
бронепробиття на бронебійних снарядах 299 мм, швидкість польоту 925 метрів в секунду. Це непогані бронебійки. Ну, просто непогані, класні бронебійки. І кумулятивні снаряди. Найкращі кумулятиви в грі, які пробивають 420 мм, тобто лоб башти СА-7, об'єкта 705 і так далі, вони передають величезний привіт цим кумулятивам. Вони просто, ну, розкриваються проти цих кумулятивів. І швидкість польоту снаряда, ну, 925, така ж сама, як у бронебійки. Ну і альфа, 1050. О, боже ти мій, яка це приємна альфа. Наче це так думаєш, ну що, три постріли зробив, три барбиття зробив, все, 3000 хп, ти настріляв. Ну, але насправді все не так просто з як панзером, як вважається. Отже, по перезарядці. Ну, з тою зборкою, що у мене перезарядка менше 19 секунд. При Альфі 1050 це насправді дуже круто. Це прям, ну, офігеть, як круто. З такою швидкістю перезарядки лупашить по 1050. У вас може бути, звісно, більша швидкість перезарядки. Стабілізація. Ну, так як ПТ не дуже швидка, то стабілізація, в принципі, ок. Ну що, давайте, ВКшечка. Перший. Зводимося. Готовченко. Ну, приємно, да? 1058 вилетіло альфи, і плюс у мене ще підпал, я йому дав. А там Фердінанд не пробив мене. Значить, розміри. Танк гігантський. Він просто, ну, просто гігантський. Він, ну, це один з найбільших танків в цій грі, тому він величезний. Він величезний. Влучити в нього на відстані, ну, взагалі, ніяких питань. От, не викликає. Мобільність. З турбонагнітачем він, в принципі, їде непогано. У нього, ну як, для такої дури він їде непогано. Там плюс-мінус 35 км на годину, він пре. На 35, а не 30, щось я забалакався. Можна було стріляти в 60 ТП, я цього не зробив. Ну ладно. Їдемо ближче, так, щоб на 100% його пробити. Кути нахилу. Здається, мінус 7 у нього кути нахилу, якщо не помиляюся. Давайте так. Рубка знаходиться позаду, а гармата знаходиться позаду. Всі ці кути мінус 7, вони насправді перетворюються в мінус 5. Да? Тому що спочатку ви піднімаєте, ви виїжджаєте, ваш величезний нижня лобова деталь виїжджає, да? Проб'є, не проб'є. Не пробив. Ну, він на бронебійках, я його розвів на постріл. Ну і ось саме біль як панзера, це союзнички, які заважають. Тому що що? Тому що танк гігантський, і як десь треба маневрувати і стріляти в вузьких лабіринтах, в вузьких вуличках якихось, це просто, ну, прям якась жопа, тому що ви всім мішаєте, вам усі мішають. Ну, це просто жесть. Маневрувати на ньому, ну, просто, ну, катастрофічно важко. Бідняшка, він обіссявся з остраху, не влучив мене. Тому, ну, він гігантський, він такий от, ну, прям, ну, гігантський. Так важко в ньому, в якихось вузьких вуличках маневрувати, в якихось затиках маневрувати. О, все, відтанкували. Ну, він теж на підкаліберний снаряд, тому не проблема. Так, у нас там ВЗ-120 в спіні. Треба його... А, у нас базу беруть, чи ні? Ну, да. У нас, скоріше всього, базу заберуть. Ну, поїхали, спробуємо базу ту задефити. Хоча я в цьому сумніваюся, що у нас щось вийде. Якраз будемо їхати, будемо розмовляти. Що ми настріляли? 4700? В принципі, непогано. Тут бій проти 8-го рівня, тому якось... Ну, дивіться, ось він їде 35 км на годину, отака у нього стабілізація від 35 км на годину. В цілому, для такого калібру, для такої альфи, це все непогано. Що стабілізація непогана, що швидкість зведення, для такої альфи вона, ну, як так сказати, вона в цілому в нормі, да? Тобто вона по калібру, по гарматі, по альфі, вона в цілому нормально. У нас, мабуть,
буде захват, да, нашу базу захватить, у нас щось Вафентрагер, да, Вафлепаз, як у нас щось яйця почухав, почухав, все-таки вирішив поїхати. А, він збив, який молодець. Ну там 62-ка, я думаю, що вона збиє захват, і сумніваюся, що я в цьому бою хоч щось настріляю. 62-ка повинна там дозбивати захвати, розрулювати цей бій. А може і ні, може я помиляюся. Ну, їхати все одно прийдеться. Із мінусів. Це мізерні кути повороту гармати вліво-вправо. Якщо я не помиляюся, їх там 9. Да, вліво 9, вправо 9. Якщо я не помиляюся, це мало, да? Але на фоні блискавиці, да, нової ПТ-шки Польщі, яка виходить у нас в слідуючому патчі, у якої мінус 5 вліво, мінус 5 вправо, це прям, ну, багато. Це прям багато такі кути, але як на практиці їх дуже мало цих кутів. Я сподіваюся, що Т-103 зараз зіб'є захват. О, молодець. Да? І вони на нього поїдуть впарювати. А в мене буде можливість збити далі захват. Я засвічуся, звісно, зараз. Так, вони будуть щось там пробувати чи ні? Ні, вони не будуть пробувати. Ну давай будемо тихенько їхати. Ой, на що я вистрілив? Не проб'єш. Не проб'єш. Ой. Ой, а що ж таке, блін. От як, от оцей довбаний як панзер, да? Насправді повезло, що я його забрав, тому що він мав всі шанси мене просто вбити. Він якось не зреагував, чи якось так запізно зреагував. Давайте пропустимо на 103-го, йому набагато зручніше, чим мені. Ох, боги. Треба їхати на ту частину бази. Ох, фак, як далеко це робити? Ви ж розумієте, що зараз Т-10, мабуть... А, ні, Т-10 молодець. Все. Це Т-10 молодець. Біль, як панзера, це вузькі коридори. Це просто біль. Тоді, коли тобі треба, по-перше, місце для маневру, для того, щоб розвернутися, повернутися, вистрілити. А біля тебе є союзники, яким теж треба те ж саме зробити, тільки їм це набагато легше зробити, тому що у них є башта. А тобі це зробити набагато важче, тому що у тебе башти нема, у тебе рубка позаду, і у нас же ж камера гармати не ось тут, а камера ось тут знаходиться. І спочатку виїжджаєте ваш каток, виїжджає ваша нижня лобова деталь, а потім тільки виїжджаєте ви. Ну і якщо ви там намагаєтеся відтанковувати від бортів, да, спочатку у вас з'являється ваша рубка, в яку прилітає. Ну а потім з'являється вже ваша гармата. Тому такі позиції, де вам треба виїхати, постріляти в супротивника, який вже зацілений в вас, вони для вас абсолютно не підходять, тому що, скоріше всього, вас туди проб'ють. Поки ви там будете розставлятися, боротися з вашими кутами горизонтального наведення, боротися з вашою рубкою фіксованою, вас проб'ють. А потім, коли ви вже все це побороли, вам ще треба звестися, а якийсь танчик, у якого стабілізація дуже швидка і голда дуже приємна, він вам вже насує в ось ті щоки рубки, ну прям насує по самі помідори. Тому оце біль як панзера. Особисто мені, от прям, наприклад, дуже подобається ось ця збірка, яку я собі зібрав. Я перепробував всілякі варіанти обладнання, і мені сподобався саме найбільше всього ось цей варіант обладнання. Величезний, ну, швидка перезарядка. Він як панзер їде достатньо так бадьоро, ну, по-рівному, да? Якщо там треба кудись підніматися вгору, то, звісно, така махіна, стільки тонн важить, вона не може швидко достатньо підніматися вгору, вона буде повільно підніматися вгору. Так, а ну-ка. А що я тут збираюся цілити, якщо мене тут... мені заважає будинок?
Ех. Ну ладно, поїхали далі. Зараз будемо приймати або не приймати у борт. Отмансуємо. А тепер поїдемо. Ми все одно зараз приймемо в борт. Да. Ну не пробило, повезло. Десь, мабуть, вниз снаряд упав у нього. Тому сміливо їдемо вперед. Нам треба продавлювати. У нас Каро вже піджався. Треба Каро допомагати, поки його там не вирізали. Він там один проти двох, як мінімум. Там ще десь є 268 варіант 4. Треба їх допомагати. Каро. Хтось тільки що підірвався. Так. До побачення. Качки. Ох, бабаха засвітилася. Так, ну що у нас там? 268 варіант 4, а тут у нас за рогом десь із 4. Як ви думаєте, він мене чекає? Я думаю, що він мене чекає. Ні, він мене не чекає. А зазря. Міг би мене на каток. А, ти мене тут чекаєш. Ну, ти молодець який. Так, ну я думаю, треба назад трохи від'їжджати. Нема чого. Ага. Бабаха тікає, тобто у нас є можливість поїхати на 268 варіант 4. Або на ІСА 4. Чекаєш? Ні, він тут не. Він же тут не чекає. Давайте тоді на 268 варіант 4 будемо з ними розмінюватися. Ку-ку. Слухай. А чому він так собі дозволяє? Він виїжджає так нагло, по мені стріляє. Жесть. Тобто він замість того, щоб по С100 стріляти, він бере, стріляє по мені. Цікавий хлопак, цікавий. Ну, це його право так робити. Підводячи підсумки. Всіх мінусів, всіх плюсів, як панзер, насправді плюси є. Це гармата, да, це бронепробиття, це альфа, це навіть можна відносити і швидкість перезарядки. Він непоганий. В цілому він непоганий, але інколи він починає дуже сильно бісити, тому що на ньому важко маневрувати, на ньому важко в вузьких коридорах, в вузьких якихось проїздах, він себе дуже погано почуває. І інколи починає горіти від того, що снаряди просто летять хто зна куди. Ти наче зводишся, збираєшся кудись стріляти, а снаряд бере і летить, ну взагалі не туди, куди стріляв. І ти такий, о, я ж зводишся, я ж готувався для пострілу, я ж звівся повністю, а воно бере, летить фіг зна куди. І радити його чи не радити для прокачки і для купівлі? Да, цей танк я би вам порадив прокачати всю гілку і купити його. Тому що як панзер це той танк, який на якому треба пограти. Він приносить інколи позитивні моменти, особливо коли ти зводишся в башту якогось ІСА 7-го в лоб башти. У тебе 420 кумулятив бронепробиття і ти просто робиш йому величезну діру в цій башті. Або коли ти просто береш і підриваєш їм боєкомплект на фул ХП. Ох, як це приємно. Тут же ж калібр 170 мм. У нього просто ну, надпотужна шкода по внутрішнім моделям. Тому від себе скажу, я вам його раджу. Да? Я на ньому відіграв, скільки я на ньому там відіграв боїв? 321 бій. Так, да, були такі бої, що я просто горів від нього. Але в цілому він мені сподобався. Ще 4% перемог, 3500 середньої шкоди я на ньому зробив. Тому торкнутися до цієї легенди я вам раджу пограти, хоча б спробувати, але він якісь емоції вам принесе. Це той танк, який можна прокачати, який купити. Да. Дякую всім за увагу. До зустрічі на прямих ефірах, до зустрічі на слідуючому відео, підписуйтесь на канал, проставляйте вподобайки і не забувайте протиснути повідомлення, сповіщення, щоб вам приходило сповіщення про нові відео і нові стріми на моєму каналі. Все, всім дякую за увагу, слава Україні!